Вітаю вас на першому міському. Ви дивитеся «Консиліум». Мене звуть Тетяна Косенко. Традиційно зустрічаємося тут і зараз, в цій студії, для того, щоб обговорити наші ментальні стани, фізичні стани, попередити якісь захворювання. Все це для того, щоб не дізнатися нові діагнози у своїй медичній карті. Хай краще буде так. Будемо приділяти цьому увагу протягом двох частин нашої програми. Найцікавіші теми, найкращі експерти, як і зазвичай в «Консиліумі». І я рада вітати в нашій студії вже першу гостю. Це Вікторія Яковенко, психологиня, нейропсихологиня. Пані Вікторія, вітаю вас в нашій студії. В нас, знаєте, є така традиція, декілька новин з царини медицини ми озвучуємо нашим глядачам, і вам також буде, може, цікаво їх послухати. Які ліки купували українці у 2023 році? Маємо невелику статистику. Найбільше купили протизапальних та протиревматичних засобів на майже 9,5 мільярдів гривень. Але найбільше зросли продажі засобів проти хвороб порожнини носа майже на 38%. І загалом, ви знаєте, дуже цікаві є препарати. Звісно, анальгетики, як і зазвичай, займають такі лідируючі позиції. Препарати, що знижують тиск, кардіологічні препарати традиційно. Але є також цікавий пункт – це такі психоаналептики. У пані Вікторії спросимо, чому так, спитаємо, що це за такі пізніше препарати, чому вони вийшли на перший план, чи дійсно це пов'язано якось з нашим станом життя. Обладнання, що рятує життя. Придбані торік електронні мікроскопи дозволяють одеським медикам використовувати сучасні техніки проведення складних оперативних втручань. Минулого року з використанням нейрохірургічного мікроскопу в міській клінічній лікарні номер 1 проведено 28 операцій на сонних артеріях. Операції виконуються мультидисциплінарною командою. А от у міській клінічній лікарні номер 11 з використанням такого електричного мікроскопу минулого року було проведено 347 операцій, з яких 165 при спинальних патологіях, 122 операції при грижах міжхребцевих дисків, 53 операції при пухлинах та судинних захворюваннях головного мозку. Дякуємо нашим медикам, що продовжують розвиватися, еволюціонувати і робити найбільше для того, щоб наші українці побачили перемогу і побачили її здоровими. Ну і ще одна гарна новина. Близько 4,5 тисяч одеситів взяли участь у профілактичних акціях в перший тиждень весни до Всесвітнього дня боротьби з ожирінням у центрах первинної медико-санітарної допомоги та інших лікарнях дитячих і дорослих. Провели день скринінгу та профілактики надмірної ваги для дорослого та дитячого населення. Всі охочі могли пройти скринінг на наявність надмірної маси тіла і за потреби визначити рівень глюкози в крові, виміряти артеріальний тиск, отримати консультацію лікаря. Крім того, відбувся день профілактики та раннього виявлення захворювань очей на базі тих самих центрів. Виявлено 265 випадків порушень стану здоров'я, в тому числі 31 пацієнт з підозрою на глаукому. Так само і діточок оглядали, педіатри. Всі ці профілактичні дні, вони сприяють виявленню хвороб на ранніх стадіях. Ну, на жаль, бувають, що і на більш вже важких. Тому слідкуйте, зазвичай по одному-два таких скринінги різних патологій на тиждень проводиться всюди в нашому місті, не пропустіть. І отже, повернемося до нашої гості. Нагадаю, Вікторія Яковенко, психологиня, нейропсихологиня в нашій студії. Пані Вікторія, от таке виникло питання по ходу новини, що це за такі препарати, які вийшли в таку топ, якщо можна так сказати, десятку препаратів. Це якось пов'язано з лікуванням наших українців, зі звертанням, може, більш частим до психотерапевтів, до психіатрів. Дійсно, зараз, якщо ураховувати стан, в якому ми живемо, да, пролонгований стресовий стан, підіймаються або хронічні хвороби, да, або маніфестують нові хвороби. Це ми, якщо про соматику. Якщо казати про психологічний стан, да, то дійсно психіка, вона має якусь свою ємність, і коли вже людина не, як мені клієнти кажуть, я вже не витягую, то тоді ми розбираємося, або достатньо тільки психотерапії на якихось
початкових станах. Або вже ми звертаємося до психіатрів. Кожен психолог має свого психіатра, з яким він корелює в роботі. Так? І так, ми призначаємо ліки, які допомагають людині впоратися зі своїм станом. І це нормально. Да, якщо в нас болить зуб, ми ж йдемо лікувати. Так. Якщо в нас не гаразд нашою тривогою, якщо вже є депресивні якісь моменти, то чому не звернутися до фахової допомоги, яка допоможе, яка полегшить стан, і людина повернеться на попередній рівень? Так, це пов'язано. Але ж вони не замінять так і роботу з психологом. Це як, знаєте, як знебольчик. Ви такий класний приклад навели. Коли болить зуб, ми будемо приймати анальгетик. Біль пройде, але причина болю не зникне. Так само і тут розуміємо, що пігулка може відкоригувати на деякий час стан, але треба навчитися, як з цим жити, як це подолати. І все це завдяки експертам, так? Звісно, це комплексна робота. Як фармпідтримка, так і робота з психотерапевтом, з психологом. Ви згадали мультидисциплінарну команду, і будь-який психолог, якщо має клієнта з тривогою, він направляє до фахівців, ендокринолога, гінеколога, ще і невролог, да, щоб зрозуміти, чи є у тої людини соматичні якісь хвороби, які можуть сприяти тривожному стану. Бо психіка і сома, тіло і голова, психіка, вони нероз'ємні, це єдний організм. Загалом ми з вами на сьогоднішню зустріч обрали таку тему, яка хвилює майже от кожну людину, що проживає в Україні. Я думаю, що багато людей так само переживають на відстані із нами цю нашу біду, але мають, ну, дещо інший емоційний стан. Але зараз хочеться поговорити про наших захисників, про наших військових, про чоловіків, про жінок, які поруч із нами. Багато з них на фронті, багато з них на ротацію приходять додому. Багато з них отримують якісь травми і відбувається їхня реабілітація, вони також поруч із нами. І бачимо, що дещо якось на інших рівнях ми опинилися, в них такий бойовий режим, який увімкнувся там на полі бою, і вони ще не вимикають його, коли приходять додому. І ми тут живемо зовсім з іншими емоціями. І як оце все поєднати, як нам спілкуватися? Це дуже такий важкий момент. Ви кажете, багато хто говорить, я і сам не виводжу. А що я це, де мені набратися того терпіння на тих військових, які якось себе можуть поводити незвично для людей, проживаючих не на полі бою? Давайте поговоримо про них і як нам з оцим усім поєднатися, як нам справитися з цією проблемою. Проблемою. Наскільки взагалі, підкажіть, пані Вікторія, людина, що йде на фронт і повертається, чи дійсно ця фраза «бойовий режим ментальності», вона відповідає дійсності, що якось людина перемикається на інші емоції, цінності, і в неї інші процеси в організмі навіть на хімічному рівні проходять? Ну, якщо казати, якщо людина там, так, це звісно так. І якщо людина тут на ротації або при пораненні, так, не можна, от немає в організмі тумблера, бац, і все це вимкнулось. Немає такого. Людина ще знаходиться ментально, да, начебто на фронті. В нього є свій особистий досвід. І це треба поважати, і це треба розуміти. Це такі ж самі, як ми, люди, тільки є специфічний досвід. Він трошечки впливає на них. Їм треба допомогти, їм треба розуміти, що з ними стало і чому вони такі. Вони не погані, вони не змінились, їм просто всередині важко це все нести. І для цього є реабілітаційні центри, є громадські організації, є волонтерські організації, які спрямовують свою роботу на реабілітацію, на допомогу психологічну, фізичну для наших військових, для наших ветеранів. От, ну і перша ланка – це, звісно, родина.
От саме родина, дуже часто зустрічаєш таке, що ой, по-перше, дуже таким повертається член родини, чи то, ну, найчастіше це більше говорять чомусь саме про чоловіків. Він став більше все контролювати, якісь ревнощі ще з фронту несе з собою, цей постійний якийсь контроль в родині включається, такий надмірний, подекуди навіть така агресія, або якась людина починає агресивно реагувати на такі подразники, ну, які ніколи його не турбували, щось там, або проблеми, які йому здаються пустими на його тілі переживань, там щось там не вдалося в родині, або якась невдача в дитини в школі, а він же, та що це не біда, о, там люди вмирають, калічаться, що це ви тут не думали? І в родинах відбуваються такі конфлікти, нібито родини цього так довго чекали, цієї зустрічі, поєднання, і знову, але зовсім інші люди, я так розумію, зустрічаються. Так, дивіться, реабілітація військового починається з моменту прийняття ним рішення йти захищати батьківщину. Чому так? Тому що треба родині прийняти його рішення, да, розуміти, чому він це робить. Це перше. І вже коли він на фронті, родина підтримує зв'язок з ним. Вона допомагає йому психологічно впоратися. І якщо людина повертається в відпустку або на ротацію, да, це велика підтримка. Звісно, можуть піднятися якісь там родинні проблеми, якщо вони були до того. Про цінності, якщо казати, так, людина, яка має травматичний досвід, так, трошки це змінюється. Тому треба проговорити це. Да, що з тобою не так? Чим я можу тобі допомогти? Я бачу, тобі важко. Можливо, ми сходимо до фахівця. Можливо, я знаю організації, де нам можуть допомогти. Не тобі, а нам. Бо це проблема не конкретного людини, конкретно військового, да, або жінки, яка у війську. Ні, це проблема родинна. І родина йде разом. У нас дуже багато центрів, які надають допомогу і родинам. Я би ще рекомендувала жінкам, у кого є подружжя, да, і чоловіки на фронті, вже потурбуватись про свій психічний стан і йти просто до фахівців за допомогою, за підтримкою для того, щоб більш розуміти своїх чоловіків, і це нормально. От вона зможе отримати навички, як спілкуватися, навички розуміння, що з ним стається, і чому він трошечки нервовий, трошечки агресивний, що це все можна полагодити. Знаєте, так, я так розумію, що теж головний такий момент – не терпіти, так, цю агресію. Не думати, що от я місяць пройде там два-три, він повернеться до свого життя без допомоги, якщо вдома це відбувається. Так, є в нього такі якісь такі, чи в неї прояви агресії. Ну, пройде, якось саме. Він буде жити, він буде із нами поруч, відпустить. Краще не доводити до якоїсь точки кипіння. Ці емоції, краще одразу звертатися, так? Так, краще звертатися. По-перше, ну, не витрачати особистий ресурс, мати розуміння, як самою впоратися на свій відгук на цю агресію, да? Що треба казати, як казати. Бо в нас є ситуація, да? І в нас є реакція внутрішня наша на ту ситуацію. В кожного вона може бути різна. Да, і якась дружина може впоратися зі своїми емоціями, а якась не може і включається в цю агресію. Тому, коли підготовлені, да, пара, вони підготовлені, вони мають навички, інструменти, що робити, це буде проходити ліпше. Насправді, знаєте, дуже багато є, я не знаю, чи дійсно це доступно кожному підрозділу, який наразі воює. Ми багато говоримо на нашому телеканалі про інститут капеланів. Це такі духовні наставники, так, для віруючих людей, але в тому числі вони і виконують подекуди функцію психологів, тому що люди, особливо ті, які вірують, їм дуже важко оцей
рубіж в собі мати. Вони нібито захищають свою країну, свою родину і роблять добре діло. А з іншого боку, це і вбивства, це і втрата побратимів, і втрата близькості, і оцей, як залишитися людиною. І для них дуже важко, і капелани їм допомагають. Є психологи, які виїжджають в гарячі точки. Є навіть ваші колеги, які кажуть, я в режимі завжди допомоги. Вночі мої хлопці, там дівчата мені дзвонять, я піднімаюсь, беру трубку, і ми просто говоримо. Просто говоримо, тому що їй чи йому треба зараз поговорити. І вже коли люди мають оцю, хоча б цю підтримку, вони більш, мабуть, гармонійно повернуться до суспільства. Якщо такої підтримки немає, єдиний, хто пліч-о-пліч із тобою, такий самий боєць, потім повернутися в мирне життя, як от приїхати і побачити, тут люди в кафе сидять, тут люди гуляють парком, нібито заради всього цього і б'ємося, щоб жити тим життям, яке було в нас без агресора. А з іншого боку, в нього там зовсім інші радощі і емоції, так? Так, підтримка дуже важлива. В мене однокурсник, бойовий психолог. Дуже молода людина. Так, в мене також є ті люди, з якими я можу поговорити і вночі, які на фронті. Ви все вірно кажете, треба розуміти людину. Треба щось шукати спільне. Да, якщо ти бачиш, у людині погано, ви щось, можливо, пережили схоже. Ні, реакція буде різна, сприйняття буде різне. Да, і коли людина приїжджає з фронту і бачить чоловіків, які сидять в кафе в цивільному, да, а можливо, це боєць, який приїхав у відпустку і просто в цивільному сидить з дружиною, обідає в ресторані, таке також може бути. Треба допомагати, треба розуміти, і якщо в тобі всередині немає цієї навички, просто звернись до фахівця. Спитай себе, чим я зараз можу допомогти цій людині, чого мені не вистачає, щоб це зробити, і де я можу це дізнатися. Цікаве питання щодо, ми говоримо про близьких людей дуже багато зараз, а щодо тих, хто не має відношення до військового. Знаєте, пам'ятаєте перші дні? Хотілося на кожного кинутися, обіймати, тому що вони сміливі, вони вистояли, то, як кажуть, не впали за 3 дні. А потім я була, власне, знаєте, у поїзді, і їхав хлопець, і зі мною жінка, вона його почала якось пригощати. А він якось це як за образу сприйняв. І, ну, що нібито, він каже, в мене все є, я можу і сам купити, не треба. А потім є такі моменти, коли на вулиці якось люди теж підходять до незнайомців у військових формі, хочуть їм виразити якусь вдячність, а вони ніяково якось це сприймають. З чим це пов'язано? Як нам проявити цю вдячність? Що ми можемо? А що буде зайвим і порушувати кордони цієї людини? Дивіться, ми всі різні. І сприйняття в нас різне, і емоції в нас різні. Але чомусь у суспільстві дві дії до військових або пожаліти, да, або боятися. Угу. Це трошки викривлення, ну, чого боятися, не знаю. А от пожаліти... Військові не потребують жалю, да? Вони потребують підтримки. І якщо ти хочеш для військового, важливо, щоб їм були вдячні і їх поважали. Все. Як виразити повагу, да? Як відобразити? Ну, можна просто подивитись в очі. На початку війни було дуже боляче, це мій особистий досвід, і я пам'ятаю, як я, стикаючись з військовими, чомусь не могла дивитись в очі. І в мене досі це питання досі в голові. Люди відводять так. Очі. У мене це пройшло, я ще там в собі риюся, хочу зрозуміти, чому саме в перші, да, такий місяць було в мене таке. Не знаю, поки що не знайшла відповіді. От, просто подивитися в очі. Військовому просто можливо кивнути головою, посміхнутися, да, прикласти, пам'ятаєте, в нас був такий, так. Да, прикласти руку до груди. З приводу пригостити,
треба спитати, а чи можу я це зробити для вас? Мені хочеться вам віддячити, це саме мале, що я можу зробити. Якщо людина зголоситься, чому ні? А нав'язування, ну це, розумієте, вони травмовані і іноді так дуже обережно до цього відносяться. Для них це щось своє. Не треба лізти людям в душу, якщо людина не готова, да, просто на відстані посміхнись і все. Це дуже тонка така лінія, дуже тонка. Треба чути. Ми живемо зараз у суспільстві, ми бачимо наших ветеранів, наших військових. І коли це закінчиться і всі повернуться додому, нам треба бути жити разом. Нам треба бути вдячні один одному, що вони нас захищають, ми їм допомагаємо. І треба шукати щось спільне. Це така ж людина, як і я, тільки трошки є досвід, з яким йому важко. Він не змінився, він такий же, як і був. Да? І не треба боятися цих людей. Їм від суспільства потрібна повага і підтримка, і розуміння, не більш, не менш. А от, пані Вікторія, таке питання. Пам'ятаєте, був теж такий момент, я не знаю, чи підтримується він наразі, як наратив в нашій країні, коли люди, що отримали ампутації, вони почали робити протезування різне, там є і біонічні, різні такі сучасні протези, вони їх вивозять за кордон, вони все це проходять, почали їх називати супернадлюдинами, superhumans. Пам'ятаєте, навіть є такий центр у нас у Львові, здається. І от коли ми цих людей, які нас захищали, починаємо виводити на такий рівень і підкреслювати це. Чи це не так само, як коли ми говоримо, наприклад, що ми відходимо від жалю до людей з інвалідністю, так, і ми навпаки, суспільство повинно вирівняти наше спілкування, що ці люди, вони не повинні мати ні надуваги, ні жалю, як ви кажете, а навпаки, йти рівно, гідно поруч з кожним, не маючи проблеми, як зайти в якесь там будову, чи як зайти в транспорт. Тобто ми про це повинні думати, а не про те, як їх там superhumans, чи люди, які нещасні, потерпіли на війні. Як оце врегулювати наразі? Складне питання. Такої кількості людей, постраждалих фізично від війни, ну, в 14-му, в початку війни, не було. Зараз масовість, да, і воно збільшується. Це такі ж самі люди, як і всі інші, але вони постраждалі. Вони мають вже підтримку медичну, вони мають вже протезування, і вони хочуть бути такими, як і усі. Не треба їх інвалідизувати своєю поведінкою до них. Вони хочуть впоратися, вони хочуть навчитися. І завжди можна спитати, чи потрібна тобі допомога? В будь-якій ситуації? В будь-якій, да. Якщо їде людина на візочку, да, і ви бачите, що там сходить чи ще щось, чи можу я вам допомогти? Да? І людина або сама впорається, він знає, як це робити, і це для нього дуже важливо – бути членом суспільства таким же, як і інші, не відчуваючи, що з ним щось на фізичному стані не так. Да? Бо вся інтеграція травмованих людей фізично, да, вона направлена на те, щоб відновити їх функції, їх соціальні ролі у суспільстві. Вони такі ж інженери залишились, вони такі ж викладачі, такі ж батьки, да, або сини. Ну, по суті, роль не змінилася. Дайте їм функціонувати, допоможіть. Знаєте, що є такий момент героїзації, а героїзація – це завжди якісь завищені очікування. Да, так, ці люди роблять на фронті, да, героїчні подвиги, так, це так. В житті вони такі ж самі, і не треба на них ярлики якісь навішувати. Пам'ятати, що це вдячність і повага. Рівний рівному, як рівний люблять рівному. Любимо в будь-якій ситуації підкреслювати. І, до речі, я думаю, що люди, які хочуть, як ви сказали, всі ми різні, які хочуть якоїсь подальшої героїзації, є люди, які їдуть на ігри нескорених, і вони там показують надпотужні результати спортивні. А спорт, ми знаємо, що це не фізична активність для здоров'я, спорт – це про перемогу, це про якісь результати. Тому вони навіть з такими моментами, з ампутаціями, з різними
травмами, вони показують надпотужні результати. І тому, я думаю, це для них важливо бути отаким героїчним переможцем. А комусь це навпаки, зайва якась вага, яка додається до їхнього стану, ця героїзація їхнього моменту у житті. Хочу вас спитати, я говорила про бойовий режим, з яким хлопці і дівчата повертаються, і теж бачимо в новинах, що відбуваються деякі конфлікти, коли військові десь відпочивають. Був конфлікт нещодавно, в Одесі попросили зробити музику тихіше, а там в кафе не зробили, військовий почав конфліктувати. Тобто цей бойовий режим не вимкнувся, він почав виборювати свої права. Або бувають різні такі ситуації, які, як на них реагувати, чому, чи можна їх попередити, просто навчити суспільство своєчасно, як то кажуть, емоційний інтелект включити і погасити цю бурю ще на початку, коли вона ще не увійшла у пік. Угу. Треба знову повертаємося до розуміння. Так, що людина, якщо вона просить про щось, да, і якщо навіть якщо це кав'ярня і там має бути музика, комусь це може гучно дуже. Зробити тихіше – це нормально попросити. Да. Якщо є конфлікт, для цього треба мати навичку, да, щоб урегулювати. Якщо немає в тобі цієї навички, да, якщо ми будемо говорити про цивільних людей, ти розумієш, що буде далі конфронтація, і в тебе немає навички впоратися в цій ситуації, просто фізично вийди. Фізично вийди. Щодо військових, їм складніше трошки впоратися, да, зі своїм емоційним станом. Це обумовлено досвідом, який вони мають. Так? Не всі мають доступу до психологічної реабілітації, тому важко. І треба що? Розуміння. Да? Тоді ми не конфронтуємо з військовими, розуміємо, чому це. І це багато повинно бути психоедукації, психонавчання, суспільство. На жаль, поки що з браком фахівців нас цього замало. Це, можливо, я не знаю, якась повинна бути в школах, десь в вишах про це говорити. Військовому, ну що ти зробиш... Можливо, треба трошечки пам'ятати, це важко, що ти в суспільстві, в тебе є реакція. Да? Це дуже тонка грань згадати, що ти в суспільстві там, де трошечки інше, інші люди, в плані досвіду, в плані емоцій. Це з двох боків тонка грань. І якщо ми тут цивільні в більш-менш спокійному стані, да, і, можливо, від нас трошки більше розуміння, стикаєшся іноді так, що їде військові на автівці і трошки порушують правила ПДД. Да. Дуже гарно, тому що правила вони для всіх одні. І я розумію, я водійка, я розумію, що, можливо, або вони на завдання кудись там поспішають, угу, або, можливо, емоції якісь. Тому я, ну, відсторонююсь, да, пропускаю, нехай людина їде. От і все. Я не вмикаюся в це. Якщо б це був якийсь такий контакт, я б сказала, можливо, вам потрібна допомога, чим я можу допомогти. Якщо ні, да, навички нема, виходимо. А чи може це бути саме цілеспрямований пошук того адреналіну, якого не вистачає? От там весь час людина на бойових завданнях або десь на бойових точках, вона завжди в цьому очікуванні, і цей адреналін в ній, але вона прийшла сюди до суспільства, це не вимкнулось, але потребує організм знову тої дози, і він починає швидше водити, якось ризикувати, десь якісь конфлікти. Я не кажу про всіх, але чи може такий бути стан у людини, який потребує саме звернення отак до експерта, який виявить це? Це міфізація, да, міфи такі, що військові адреналінозалежні. Угу. Це міфи. Скажімо так, якщо казати про бойовий стан, він не вимикає. Якщо людина на ротації, він потім готується до повернення на передову. Да, вони проходять дні, які готують знову для повернення, щоб не можна вимикати цей режим зовсім. Бо адаптація на нулі там, да, або на другій першій лінії буде важкіша. Тому це не свідомий процес і це не пошук адреналіну. Ні, це саме режим. Я не хочу заглиблюватися в якісь травматичні наслідки, да, діагнози і все інше. Угу. Це може бути як складова стану.
Яка це допомагає виживати. Яка допомагає виживати там. Або вже є наслідком травми, да? Наслідком, і це вже до фахівців, до психіатрів, не тому, що щось з людиною не те, да? А тому, що йому потрібна допомога. І до психотерапевтів. І наш час вже майже сплинув, таке останнє питання, а дуже важливо, воно завжди виникає напередодні якихось свят. Вже війна триває понад 10 років, а повномасштабне вторгнення вже понад 2. Завжди люди запитуються перед Новим роком, чи можу, чи маю я право святкувати, коли таке відбувається. От зараз це весна, зараз це буде католицький Великдень у березні, потім православні будуть святкувати своє свято у травні, є різні інші моменти. Скажіть, будь ласка, чи мають люди право, і коли в родині військовий, як він може це сприйняти, ці свята? Чи є такий момент якийсь остороги до цього? Одеська звичка відповідати питанням на питання. А як це, як не святкування свят допоможе на передовій? Ніяк. Як допоможе те, що суспільство грошима буде... Ви знаєте, пані Вікторія, можна не відсвяткувати, не витратити гроші на вечерю у ресторації, а можна задонатити, наприклад. Так, так. Можна переполовинити і задонатити, або і повечеряти. Так. Можна і те. Кожен робить свій вибір. А якщо суспільство тут в тилу буде емоційно вигорівше, не буде доброго нічого. Бо ми підтримка військових. Вони на нас спираються, вони нас захищають, ми їм допомагаємо. Так, і якщо побачити світову історію війн, да, то жили люди, були концерти, жінки мастили губи червоною помадою і все інше. Гучно, можливо, не треба, бо все ж таки, знаєте, жалоби є в країні, в нас кожен день гинуть як цивільні, так і військові. Кожен день трагедії, це треба розуміти. Да. Якщо це родинне свято, то чому ні? Звісно, можливо, якісь моменти, великі заходи не потрібні. І так само ми бачимо ці кадри, які і нас підтримують. Іноді буває, ми повинні підтримувати своїх захисників, а вони підтримують нас, коли вони показують, як вони святкують Новий рік і ставлять ялиночку десь в окопі, коли вони показують, як вони святкують Великдень минулі роки, і так само передають волонтери їм куличі і всякі інші атрибути свята того релігійного, яке вони святкують. Тобто є різні моменти, і це дійсно такий момент індивідуальний, але все ж таки і свої традиції ми повинні нести, і свої свята якось тихою радістю святкувати. Заради цього боремося, щоб все це залишилося у нас із вами. Так? Так. Це ще ремарка. Свята – це продовження життя, про континуум життя, і це є також психологічна опора. Дякую вам. Дякую за роз'яснення, бо дійсно виникають питання і багато звучить діагнозів. ПТСР, контузія, депресія. За цими всіми словами, медичними термінами стоять тисячі людей. Кожен з них потребує індивідуального підходу. І нам дуже важливо всьому суспільству вміти спілкуватися і повертатися до нашого цивільного життя. Ми всі хочемо тієї перемоги, і це ще буде складніше. Потім період адаптації нас усіх один до одного, не військових до нас, ми повинні всі разом адаптуватися один до одного і бути сильним суспільством. Ми перервемося на декілька хвилин і повернемося до вас вже з новою темою. Залишайтеся на першому міському.